Ну, а ми, мабуть, зараз прийдемо до наступної гості, особливо дуже е приємно і дуже цікаво, що е вона є чарівною жінкою. Вона є, окрім цього, ще й безпосередньо дотичною до того свята, яке сьогодні святкують по всій Україні. А в неділю будуть іще раз вітати всіх е вчителів. Е ну і зараз я думаю, що почнемо саме з питання, чи розчулила її ця пісня, тому що це буде насправді цікаво, так, так. ставлять. Так, і у нас в студії Юлія Мирошник, вчителька географії. Юля, вітаємо! Вітаємо, вітаємо в студії, вітаємо зі святом. Зі святом дякую, також. дякую, дуже приємно, дякую за привітання. Дійсно, пісня розчулила. Так сиділа, аж десь якісь струни душі. Туркнулося, Туркнулося все-таки, так? так. Стосовно сьогоднішнього свята, ми розуміємо, що воно трошки відрізняється від тих, до яких ми звикли, да, від попередніх, але буквально декілька програм по тому назад ми говорили про те, що якоюсь мірою можна вважати карантин, який нас готував до дистанційної освіти, все таки зіграв нам на руку, і в цій ситуації ми не так. Екстрено і проблемно почали входити в дистанційну освіту, вважаючи на бойові дії. От як от ваше враження як вчительки безпосередньо? А, дійсно, ви правильно сказали, Паша, те, що карантин нас підготував. І це дійсно так. Якби цього не було, я не знаю, як би ми зараз були. По-перше, для багатьох стало відкриттям, що можна працювати в онлайні, принт працювати завдяки Zoom або Google Meet, або iTunes. їх багато зараз програм, які дозволяють працювати в онлайні. І все ж таки багатьох вчителів, скажімо так, ті, які можливо трішки старше, які не зовсім спілкуються на ти з комп'ютером, дійсно за час карантину. Встигли, встигли зрозуміти, опанувати, встигли так, опанувати, встигли навчитися. І дійсно, але важко, скажу чесно. Якщо закінчувати навчальний рік, ми вже звикли. Скажімо так, перше ми закінчували, коли був карантин, було закінчення навчального року. В минулому році ну, почали там нормально здається. Почали, так, почали нормально, нормально, а закінчували в карантин. Потім... Частково є карантин, нема карантину, але закінчували нормально. І в цьому навчальному, в минулому навчальному році, але в травні, ну нам ми повинні були закінчувати саме. А починати було дійсно в цьому році важко. Mm. Особливо, коли ти береш п'ятий клас, яких ти mm. взагалі не знаєш, і тобі треба дізнатися, що це за дитина, хто це. Хоча просто, як то кажуть, зрітельно, зорово побачити, звикнути, хто є хто. А взагалі не було ніякої зустрічі офлайн, так тільки а, все чи все онлайн? Ні була зустріч. Хто хотів? Один-два вони приходили, але так масово, як зв... звісно, ми звикли 30-31 серпня зустріч з вчителями, знайомство. А... Лінійка, лінійка, да? там лінійка, там Лінійкаліка. Це все, колеги, само себе цього не стоять. було, звісно. І цього mm. дуже не вистачає. Юля. Чому саме вчитель географії? Як ти обирала професію? Ну, по-перше, стати вчителем, це напевно, я не можу сказати, що це була моя мрія для початку. Колись в перших класах була мрія стати юрисконсультом, стати стюардесом. Президентом це... ні, не було ні. до речі, ніколи. А от стюардесом мені дуже хотілося бути. Не знаю чому. Але... А дівчата, мабуть, вбачають, переб'ють дівчата, мабуть, часто мріють бути стюардесами. Я просто не знаю, тому що я ж не нею. Я не мріяла не про те. Не У ну, ну, мене ну, я не не була чую. така мрія, а потім на одному з уроків, завдяки моїй улюбленій вчительці першу, першій вчительці Валентина Іванівна Довженко, вона, до речі, потім вчила і мою молодшу сестру. Дійсно, в якийсь момент, я розкажу історію, вона пояснювала нам ділення з устачею. — Ой, це, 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 це Чи дуже який слабо. клас? А клас не міг зрозуміти. Вона раз, два, три, а не має розуміння. Вона каже: Іди. Я вийшла, ти, ти, ти бачите? Сидять. Я кажу: це залишилося, це відняли. А це куди? Тиша каже: це що собаки з'їли? Всі лягли, і що саме цікаве? Зрозуміли, всі Все одразу стало. І після цього моя улюблена улюблено вийшла на перерві. Каже: ну вчителям каже: дівчата, я себе тільки що побачила зі сторони. Каже, це буде дійсно наступна вчителька. Ми і е, на сьогодні підтримуємо зв'язок. Ми бачимось, коли я їжджу до Нікополя е, намагаємося. Я намагаюся зайти до своєї рідної школи, яка мені багато дала. А чому географія? Тут, напевно, зіграла роль моя вчитель географії, коли вона почалася. Олімпіади що починаються з восьмого класу. Mm -hmm. І напевно за шостий-сьомий клас Зінеда Тімофеєвна, моя вчителька, вчителька поважна, я її дуже люблю, я її багато чим зобов'язана. Вона якось змогла привити цю любов до, саме до предмету. Через те, що вона нам показувала, у неї був кабінет з препараторською, показувала діафільми. Ну, вибачте, mm -hmm. це. Кінець 90-х років, і то той момент подивитися про те ж відкриття Антарктиди дія фільм. Це ого було на той час. Однозначно, ну, да. і якось от саме через це, і напевно виникла любов. Потім розвернулося це все через те, що можна подорожувати, mm -hmm. побачити країни, і якось воно саме за собою потягнула ну, після школи. Тобто, було свідомо, да? Отдалі школи... педагогічний і, і так далі. Чи Ні, до речі? Були якісь я була качелі? не по я пішла не до педагога. Я вступила до нашого національного університету на спеціальність географія та краєзнавчо туристична робота. Ну але там дипломи дають можливість ще й викладати, да, я так наскільки спочатку там... я мала бути отримати диплом краєзнавчого туристичного, ага. але в зв'язку з тим, що Україна вступила в Болонський процес, там. відмінили подвійні спеціальності. і Якщо дип... диплом бакалавра у мене туристична робота, то диплом спеціаліста у мене географ, вчитель ага. географії. Там, і так. тут вже якось вийшло в кінці п'ятого курсу. Прийшли в... з тридцятої школи. Не хочете попрацювати? Нам потрібні співробітники. Чому би не спробу? Мені кажуть, староста йди, я була староста групи, староста йди. І якось я вам хочу сказати, пройшло. Якось... Я дійсно дуже вдячна всім вчителям тієї школи, де я починала, всім, хто в мене повірив свого часу, і відділу освіти, який в свій час повірив. І те, що я зараз маю, я дуже рада. І після роботи відділу освіти я зрозуміла, що мені не вистачає дітей. Угу. Я повернулася до школи. Це все таки вся фраза, е, і мемчики, очікування реальність. Тобто, в цій ситуації е, я так розумію, що в вашому конкретному випадку воно б не дуже відрізнялося одна картинка від іншої. Да? Тому ну, що мене все є. фактично склалося так, як гадалося. Да. Є якісь все-таки, все одно в е, професії вчителя, якісь, ну не будемо називати це недоліками, а, скажімо, е, нюанси є. Е. У кути гострі. Yeah. Чи поділитися з нами якимись, можливо, yeah. там, чи секретами. чи... Я поясню, коли приходять діти, в класі їх там 30, 35, 37, дивлячись, де. там, де я працюю, у нас всі класи великі, тому у нас за 30 учнів 34, 35 і більше. І ти, коли приходять діти, ти не розумієш, хто є хто, хто з яким характером, у кого який психологічний стан. Ти починаєш потихеньку-потихесеньку дивитися, прощупувати. Да. І е, дійсно потім намагайся, ага, у цього такі якісь побажання, ти намагаєшся mm. з цієї сторони зайти. У цього щось інше, намагаєшся з цієї сторони зайти. І дійсно намагайся е, вийти е, на контакт з батьками. Тому що, якщо не буде контакту з батьками, не буде контакту з дітьми. Mm. І це дійсно так, тому що ти з дитиною може знайти контакт, буде все нормально, ти ідеально. А якщо батьки, скажімо так, не дуже гарно е відзиваються про вчителя, про вчителя і дозволяють в присутності дитини так. говорити якісь такі речі, е то дитина зовсім таке змішує. ставлення у неї буде до вчителя. Так, правильно, і дитина тоді зовсім змінює ставлення. І дуже видно. Це видно, да. Коли е, змінюється ставлення у дитини, ти розумієш, що Хто, щось в хто, хто вплинув на це. Да. Да. Тобто контакт з батьками знайти складніше, ніж з дитиною. Набагато. Ну, дорослі, Набагато складніше. Дорослі, да. дорослі вони переживають за своїх дітей. Вони хочуть, щоб у них щоб всім було надано увагу, щоб всі, щоб всі була дитина найкраща. В них, і так Моя далі, дитина так? перша і нікому іншому уваги не може бути. А я не можу. У мене їх 35, ну, да. і я маю приділити увагу кожному. Якщо вони в моєму класі, це мої діти. Я випустила 11 клас е, в позам... Господи, в минулому році це вже я рік була без класу. Е, і дійсно, ми далі продовжуємо, ми далі спілкуємося. Вони чудові, вони просто ідеальні, тому що у нас вийшло так. Ми будували цей ланцюжок у цей контакт також не один день, well, yeah. але якось вийшло. У тебе, напевно, є якісь лайфхаки підходу до, до батьків <плес> та до учнів. Я не можу сказати, що в мене є лайфхаки. Я намагаюся рухатися десь на їхній хвилі, розуміти їх, спілкуватися з ними де в чому на їхній мові. Але має бути дистанція. все одно грань, має бути дистанція. Тому що якщо цієї дистанції не буде, діти будуть сприймати мене не як вчительку, а як подружку. Як будуть дати на, на голову. Да. Так. І не буде нічого іншого, окрім та ну подумаєш, і може можемо не робити, не звертати Тому... нічого. Не буде у мене, от зовсім випадково виникло питання. Зараз я думаю, що воно дуже болюче і актуальне для багатьох наших дніпровських шкіл, зокрема, враховуючи кількість переселенців до школ, додаються до класів діти, які переїхали з окупованих міст з під вибухів і так далі. Чи є зараз у вас конкретно в класі такі yeah. діти? Як, як все таки ну з ними треба теж, мабуть, мабуть, якийсь інший контакт зараз для того, щоб ну діти різні приїжджають звідти перелякані ще з якимись фобіями і так далі з ними потрібно знаходити контакт. Чи все таки в цій ситуації вчитель намагається ну знаєш як, Робити так, щоб дитина не відчувала, що вона звідти приїхала, і до неї якось. От я... які тут нюанси, які є рані... і у мене в класі де, діти, які переїхали, скажімо так, з тих і в класах, де я викладаю їх теж також багато, скажу чесно, і вони всі різні, дійсно різні. Є навіть діти, які навчаються у нас, хоча знаходяться на тимчасово окупованих територіях і Луганської, і Донецької і області, і а документи переслали. Через вайбер. І в ну, такий час дозволяються такі моменти. І з ними дійсно треба трішечки зрозуміти, mm -hmm. наскільки багато вони пережили, перебуваючи там. А, побільше посмішок, побільше уваги. А, якщо, наприклад, дитина хоче сидіти на уроці з, живою, з домашньою тваринкою, то хай сидить. Mm -hmm. Немає питань. У мене багато хто з дітей на уроках сидять. У когось ховрашок, у когось е, кішка, у когось собака. Я нормально до цього відносився. Я розумію, що дитині так легше, так легше, так. Їй чогось не вистачає, саме тому вона сидить так. Деякі сидять з іграшками. Ну, хай сидять. Якщо йому так зручніше, якщо йому так комфортніше, то він ж виконує все, що я прошу. Все, що він чує мене. Він перебуває на уроці, він повністю в уроці. Ну, нехай тримає е, в, під в обіймах свою або іграшку, або тварину. Їм так краще, їм так зрозуміліше і я б сказала так простіше. Їм цього не вистачає. От якось вони цими знаєте, як то кажуть, або собі друга шукають ще одного, тому що багато хто приїхав, і тут ще немає знайомих. Тому якось так намагаємося, спілкуємося, десь більше, окрім уроків, там подзвонити, спитати, можливо, якась допомога потрібна, або підказати, можливо, де що знаходиться. Однокласники, як е, в, нормально. В ці моменти? Нормально, до речі, дуже нормально. Е, мабуть, у нас таки вийшло виховати дітей, угу. що вони дуже спокійно і досить лояльно приймають е, інших дітей, скажімо так, досить лояльно, ідеально, я б навіть сказала. Угу. Ну, Як то кажуть, дуже приємно, коли ну, бачиш це, таку да, це, реакцію. Це круто. А що ви робите, коли діти ну зовсім не слухаються? Напевно, ж буває таке. Ну, по перше, плюс в дистанційному навчанні, що можна, можна як вимкнути мінімум мікрофон. вимкнути мікрофон, але ж воно там продовжить займатися своїми справами. Вони навчилися, хочу сказати, просто вони не вмикають камеру і не вмикають звук. А що так можна? Можна. Можна. Ми не маємо права вимагати. Давайте казати чесно: якщо це однокімнатна квартира, у якій там двоє-троє дітей. Вони ж якось мають сісти. Yeah, yeah, yeah. Якщо ще й мама працює дистанційно. Як у нас є багато прикладів, коли у вчителі, діти, і треба вчителю вести урок мамі і двоє дітей, то як води? Yeah. Ну, yeah. От yeah. як якби ти не закривався, все одно не вийде, якщо це одна кімнатна квартира. Yeah. Саме тому я спокійно відношуся. Так, ти думаєш, а є дитина, немає дитини. Коли тут виникає, випадково вимкнули камеру, і ти бачиш картинку. Лежить дитина замотана в одіяло в ковдру. І так, знаєте, очі майже сплять, начебто і на уроці. Але, перевертаючись, раптово нажала камеру, всі побачили швиденько назад. Ну, да. ну, ти не робиш акцент на цьому. Uh -huh. Ти можеш написати нам вчителю просто класному керівнику там, Зверніть увагу uh -huh. або попросіть хоча б якось поваги. Uh -huh. Все. Так, ви сьогодні вже ми... пригадали так. Ви сьогодні вже пригадали свою першу вчительку. Як вважаєте, чи перейняли ви від неї манеру викладання? Так, перейняла. Перейняла і досить сильно, я це знаю, я це бачу, тому що продовжую, ми ж кажу, спілкування, і я розумію, що багато в чому я її десь не слідую, тому що я її дуже люблю, я її дуже... Вдячна і дуже зобов'язана свого часу. Ну вона просто шикарна. Як і всі вчителі, які в мене викладали в школі, я їх всіх люблю. Я їм всім передаю велике привітання. Тим паче вони зараз витримують таку навалу в Нікополі, щоденні обстріли, все, але вони продовжують працювати. Вони продовжують проводити уроки, і їм, напевно, вибачте, але дійсно страшніше ніж у нас ситуація. Стосовно е, от іспитів, у мене таке запитання виникло, чи не іспитів, чи контрольних робіт, і так далі. Тому що у мене ну старший малий теж через Zoom працює, да? у них там кла клас класрум, uh -huh, да, це все я там нічого не розумію. Що чесно, там дружина більше шарить, а я так трошки тіряюся в тому всьому. Е, задають їм там якісь контрольні роботи, перевірочні і, і, і так далі. Е, ну, ми ж розуміємо, що е, іноді це я чому говорю, тому що от у мене ж молодші класи, а коли вони. Старші, то там ну, більш серйозний контроль, більш серйозні завдання мають бути, так? Е, більш серйозна перевірка. І от цікаво, як в цій ситуації досягти якоїсь. От такої точки контакту, щоб була настільки довіра, що ми розуміємо, що там можна підгледіти, щоб виконати якесь завдання, хтось може допомогти із батьків, наприклад, ну теоретично, там можна виконувати там контрольні або ще щось, екзамени можна робити на відмінну, просто без питань на 12 балів. От як в цій ситуації знайти ось цей контакт з учнями, щоб вони не намагалися так робити? Ну, це називається академічна доброчесність, і е, ми постійно намагаємося прививати її дітям, вчити, розказувати, е, що дійсно академічна доброчесність – це дуже важливо. Тому що в подальшому, коли вони підуть працювати, коли вони підуть вчитися, це може зіграти з ними не дуже таку гарну роль. А як привчити? Ну тут вже більше на довірі. На довірі так, якщо ти не довіряєш, ти будеш просити і вімкнути камеру, і вімкнути звук, і щоб це все було прямо перед тобою, всі ці обличчя. Якщо ти довіряєш, ну, я в більшості своїй довіряю. Я розумію, що хтось може списати. Я бачу це. Повірте, дуже видно. Якщо ти знаєш, як навчається дитина, і тут на тобі дитина написала контрольну роботу не там, не на 12 не. балів, то я ж розумію, чому так. Це або допомога батьків, батьки сиділи поруч, mm -hmm. що буває найчастіше, або інтернет в допомогу, Google в поміч. Ну, Але, але все-таки здебільшого ну, не трапляються таких випадків, так? Ні, да? е, є, нічого не скажеш, але намагаються все ж таки доводити, що ні, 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 я ні, я сама писала. Це дорослі, з ними ще і складно. От у них, мабуть, от як у вас з п'ятого класу і по одинадцятий вони йдуть, да? чи, чи як да. ну це якщо класне керівництво? Да. А, а якщо звичайні от предмети, якщо просто географію у якогось конкретного класу, чи вона географія трохи? від... іде з шостого до кінця, угу. до одинадцятого, скажімо так, а в п'ятому класі є природа, яка є основою природознавства, яка є основою фізики, хімії, біології, географії, екології тобто, спочатку, все. А потім пішли розгалуження. Да? Як вони змінюються, ці діти за цей час? Змінюються. Дуже прикольно спостерігати, як вони змінюються, як вони ростуть, як у них змінюється поведінка, як у них змінюються манери. Дорослішають, да, дорослішають з'являють, як то кажуть, грають гормони. Вони зовсім змінюються. Пані Юлю, дякуємо за е, цікаву розмову. Що хотілося б е, побажати чим ну, і вам безпосередньо, це. Ну, міцної сили духу в цій ситуації, я не знаю терпіння. Е, я розумію, що абсолютно всі кожен вчителі е, настільки мріють і хочуть вже повернутися до своїх рідних класів, до своїх рідних е, учнів, щоб під час уроку можна було підійти його і пощупати. Отак, yeah. от, розумієте? тому що ну, я думаю, що скучили це 100% і настільки сумують за ними. Тож хотілося б побажати, мабуть, е, це. Основне сьогодні в день цього свята саме, щоб скоріше всі повернулися у класи і спокійно працювали, дивлячись в очі один одному і розуміючи, що дитина на тебе дивиться, і після комп'ютера просто впитує все, що ти їй говориш, що так... щоб діти також це цінували. Так я, я а сам знаєш, я, я сам будуть, напевно за будуть. Тим. <реш> Дякую за побажання а, сьогодні. Спілкувалися із Юлією Мірошник, вчителькою географії. Ще раз зі святом, зі святом. вас та всіх, Дякую. всіх колег.